Привіт, подружка, привіт, друженька, вітаю тебе. Це влог від понеділка. Так, я оце все знімала в понеділок. Як би не хотілося, але вихідні та свята, вони мають таку неприємну звичку дуже швидко закінчуватися. І нам всім треба йти на роботу, по справах, заробляти гроші для життя, на те, щоб нам на голову не капало, щоб було що на дупу натягти, щоб було що в рота покласти, а потім це в унітаза віднести, і щоб якось забезпечити більш-менш адекватне, да, життя тим, хто саме залежить від нас, за кого ми несемо відповідальність, кого приручили. Тобі ще можу сказати, для того, щоб ти тут не заснув, бо це відео не для сна, воно таке більш-менш динамічне, тут постійно змінюється картинка, і я розмовляю нормальним голосом, тобто не шепотінням, не буботінням, не таким ото теревеннями. Я ж нагадую, це відео для відпочинку, але не для сну, тому що початок трудового тижня, і нам треба бути активними, веселими, позитивними, бо хто ж як не ми? Тому пропонується спочатку побігати зі мною по справах, туди-сюди, там, де вільна хвилиночка, де можна сходити на перекур, таку загальну курилку, я тебе туди зводжу, де можна каву попити, де можна просто між корпусами, між парковками пробігти, і я тобі це все покажу. Ото хтось сказав, понеділок день важкий. А я тобі кажу, друженька, я тобі так ото скажу, подружка, не ведись на цю їбалу, це я, мабуть, для себе більше кажу. Ну, а ти приєднуйся, якщо я згоден зі мною, якщо погоджуюся зі мною, подружка, так. Ми на це не ведемося, це початок активного, гарного, трудового, класного тижня. Ми все зробимо, все переробимо, зі всім впораємося. А якщо щось там не догледимо, щось не впорали, щось упустили, то значить, воно нам не було треба, то все зайве. Ми пробуємо те, що дійсно нам потрібно. Все зробимо. От, зараз я тобі показую центр міста. Я була така здивована, що коли у цей час, так, повернулася в місто, що таке чисте небо і повітря, яким можна дихати. Той рік воно було таке брудненьке, а це прям літочка мене радує своїм повітрям, такою гарною погодою, що ще поки ще не скажене пекло, але й не холодно. Мені здається, подружка, друженька, що майже в кожному влоговому відео я тобі постійно скаржусь на те, які є парковки, парковочні містечка, які вони дорогі в центрі, бляха-муха, які вони дорогущі, що туди-сюди не встиг як-ото зайти, вийти, з тебе хуяк, вже $6 немає, хуяк, десятки немає, от що це таке? Тому буває таке, і ще не дивлячись на те, що парковочні міста є дуже дорогі, не завжди можна вільне знайти. Якщо вільне знайшов чи дочекався, що хтось якась така, знаєте, поїбота, ти тобі виїдеть, ну, хтось звільнить містечко, і ти там присосракався. От, буває таке, щоб туди-сюди не ганяти машину, і як ото сваха перебіжджа, да? Це автомат, якому сплачуються. От, то просто залишаєш от машину там, де її поставив, а потім бігаєш по центру міста між корпусами, між хмарочосами, між офісами, іноді навіть використовуєш метро або баса. Тому постійно треба ще й мати з собою картку проїзний. А зараз, кацюнічка, повезу тебе, подружка, вечеряти разом з нами. Так, ми вчотирьох нарешті зустрілися і поїхали вечеряти в 6-й годині, поїсти якоїсь рибки, суші і все, що побачимо там. Як завжди, на жаль, в 6-й годині просто купа неймовірна людей, просто неймовірна купа людей. І дуже галосно, немає такого, що ти наче, ну, розчинився в смаках і отримав масу задоволення, якось так. І все ще розумієш, чим скорвило мій настрій, що людей багато і навіть черга. То так, тут це нормально, коли в якийсь заклад, да, громадського харчування
буде стояти просто черга. Тобто одні люди їдять, і там за дверима стоїть натовп голодних людей, які чекають, коли там хтось вийде і якийсь столик звільниться. І вони зможуть зайти, там поїсти, попити, поспілкуватися, але тут більше не про спілкування, а про поїсти. Тому, коли я пішла знімати на відео цей корабель, фрегат, дуже красивий, до речі, корабель, там декілька людей, мене навіть, я не знаю, так на мене дивилися, що типу, о, вона ще корабліка знімає, то звільни столика та йди вже собі. А я насправді чекала, ну, там, закінчився ця червона риба, закінчилася, а я не були тільки стейки. А я терпіти не можу рибу гриль. Ну як, можу їсти, але без такого ентузіазму. Я більше люблю саме сиру червону рибу. Не солону, не смажену, а саме сиреньку. Так, вибачте, що не доїдки показую наші. Просто ми в чотирьох домовилися зустрітися і вже поїхати разом вечеряти. Тому так тарілок з недоїдками багато на стільці. Зняти красивого відосику і показати всі харчі, розповісти про кожну страву також не було можливості. По-перше, через галас, через те, що ну дуже багато людей. Якось там протовпишся, і коли знімаєш, всі або, ну, як, ну, на тебе не добре так дивляться. Ну, все, ми вже пожерли, нажерлися, і їдемо кожен по своїх хатках. Трошечки тобі також познімаю, покажу містечко. Ну, і поки ти будеш милуватися або жахатися краєвидів цього міста, я тобі розповім, чому ми саме вирішили поїхати поїсти туди. Справа в тому, що це ну, такий зручний заклад, там майже є, ну, така кухня, вона не специфічна, тобто вона не є занадто гостра, хоча є там соуси чи додавання якихось там спецій, якщо ти хочеш зробити собі щось гостріше і окремо є кімчі, тобто не так, що вона прям традиційна. Є традиційні справи, але вони такі більш адаптовані, начебто під європейські запити, під європейський смак. Тому досить популярна серед білих людей, але на той час, коли ми туди приїхали, я жодного європейця там, нагадую, що це був понеділок, вечір, 6 година вечора, жодного європейця, жодного білого я там не зустріла. От. Єстимона, звісно, воно все таке з додаванням великої кількості цукру, дехірища там іде глютаматів і всякого такого іншого. Ти бачив, наскільки я там змогла показати, змогла познімати, да? Що там, які там напої, все воно там таке ото. Або вижарене, до речі, місцеві люди і вони дуже обожнюють страви, смажені з величезною кількістю олії. І таке, щоб воно було в панировці, все воно смажиться з тою олією, дуже гостре, дуже солене, дуже таке жирне. Прям олія з олією, що там панировка, вона така хрустка, і я таке не можу, чесно казати, їсти, бо мене, якщо тільки я тут там щось таке з'їдаю, мене відразу скручує, мутить, і то все, обіймаєш унітаз, а потім ще й в шпиталя, і, а тут не треба воно, тут це страх. Не можна такого робити. І намагаєшся більш-менш їсти, що знайдеш, ну, відносно хелсі, якщо так можна висловитися. Також вони люблять це з майонезами, з кетчупами, там неймовірно мариноване, ну, щоб задовольнити всі свої смаки. Тобто можна навіть таке бачити, що людина бере тарілочку, там щось, якісь там овочі чи щось кладе, навіть салата, і туди буде залято от всі соуси, які знайдуться, просто які знайдуться на стільці, які там предоставлені. Там буде, наприклад, 30 соусів, і з них 15, ну, не 15, хай 4-5 соусів, да, буде додано до страви, до того салата в тарілку.
А ще чую, що забула тобі сказати, подружка, друженька, про ту ж їдальню. Там така фішка, ну все, до речі, та їдальня, вона не є дорога, вона вважається такою доступною, дешевенькою, тому там постійно купа людей і офісних працівників, і студенти туди йдуть, тому що там в чому фішка? Сплачується десь біля $30, ну 30 нехай доларів, да, з людини, тому що як ти береш алкоголь, там окремо доплачуєш. От, ну небагато доплачуєш, наприклад, кварта пива там до $5, щось таке. Там келих вина якогось, чи що ти там за напою хочеш, може ти хочеш саке, ну це водки, горілки, да, рисової. От. Але знаходитися там більше, ніж 1 година і 30 хвилин, тобто 1.5 години, ти не маєш права. Тоді тобі треба заново сплачувати, якщо ти там, ну, запізнився на хвилинку, на дві, і можеш знов сплатив знову, можеш по второму кругу йти, то рибу набирати з салатами, там смаколиками, солодким, що там побачиш. А я ж не все показала, бачиш, я ж не все зняла. Там же ще й перше, і друге, і третє, і четверте. І можна було так ото ходити, якби не люди, знаєш, і про кожну страву розповідати, це я вже казала. Чи смачна, чи не смачна, це теж кожен вирішує для себе. Я тобі вже так приблизно розповіла, як воно і що до чого. Є стимона не часто, я скажу так, що раз на 3 місяці туди сходити можна. Більше воно якось, ну, хай раз на місяць, якщо ти хочеш собі чатміла влаштувати. Але на мою думку, що там, ну, не сама така якісна продукція. Ну, і, до речі, не забувай про те, що азіати, вони дуже люблять глютамат, а глютамат його корейці і вигадали. От, і вони його сиплять всюди, де тільки можна і не можна. Глютамат додають в солодке, його додають в супи, в перші страви, його додають в перепічку, всюди, де тільки можна, його туди сують. Чи є воно небезпечним? Мені здається, що таке ж воно небезпечне, як дихати цим повітрям, як пити воду. Раніше в мене була інша думка, але, як показав досвід проживання в Азії, ну що ж, а що ж, ми вже нічого не можемо зробити, ми тільки можемо прилаштовуватися. Змінюється світ, змінюємося ми. Та все змінюється. І це як розвиток, це є розвиток. А сприймати чи не сприймати, то вже інша справа особиста для кожного. Так, друженька, подружка, дякую, що була в понеділок зі мною. До зустрічі в наступному відосі.